На календарі 30 травня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 2 хвилини, захід о 20 годині 36 хвилин. Тривалість дня 16 годин 1 хвилина. Місяць у Скорпіоні, йде 13-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Степан, Євдокия, Єфросинія. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, за мокрим травнем йде жаркий червень. За народними прикметами, якщо корови ввечері, йдучи додому, часто вдихають повітря, здіймаючи голову до гори, лижуть ноги і з рівінням заходять до хліва, чекай негоди. А зараз якою буде погода 30 травня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, хмарна погода протримується весь день, без опадів. Вітер північно-західний – 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 37%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 20 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 18-24 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 2005 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 1957 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 30 травня? Овни, ви зможете знайти вихід зі скрутної ситуації, якщо встигнете вірно оцінити ситуацію і в потрібний час змінити тактику поведінки. Несприятливе розташування планет загрожує ймовірними фінансовими труднощами або непередбаченими витратами. Тельці. День нездійснених надій і марних очікувань. Вас очікують помилки у сфері професійної діяльності. Можливі різкі перепади в настрою, головні болі або отруєння. Емоційна чутливість може стати причиною неврівноваженості і дратівливості по дрібницях. У сфері інтимних відносин слід уникати неприборканих пристрастей і ризикованих вчинків. Близнюки. Ймовірно, вас чекає удача в сфері професійної діяльності. Не виключено, що сьогодні ви отримаєте гарні ділові пропозиції. Близька людина може дати ділову пораду, або команда однодумців, яка діє разом з вами, знайде можливість для успішного продовження бізнесу. Раки. Несприятливий день. Вас очікують помилки у поведінці, можливі різкі раптові перепади в настрої. Любителям оригінальності і екстравагантності рекомендується на деякий час стримати свій запал у вираженні індивідуальності. Леви. Несприятливе розташування планет загрожує ймовірними фінансовими труднощами або непередбаченими витратами. У любовних відносинах намічається деякий підйом, однак несподівана неприємна звістка змусить на деякий час забути про справи сердечні. Діви. Несприятливий день, вірогідні фінансові труднощі, непередбачені витрати, неприємні звістки, можливий нервовий зрив. Працювати буде важко через серйозні перешкоди та чужі помилки. Терези. День несприятливий для активної діяльності. Життєвий потенціал знизиться, що позначиться на професійній діяльності. Будьте терплячі та не давайте волю негативним емоціям. Скорпіони. Сьогодні можливе зростання життєвих сил, що додасть вам впевненість у собі. День принесе масу задоволень, але намагайтеся не змінювати почуттю міри. Ваші надії і плани можуть підтримати впливові особи та вищі сили. Стрільці. День вдалий для накопичення грошей для продовження раніше розпочатих справ. Ймовірно, сьогодні від вас буде потрібно прийняття важливих рішень. Не виключено, що ви отримаєте вигідні ділові пропозиції. Козероги. Несприятливий день. Сьогодні краще бути максимально стриманим у будь-якій ситуації. Сильно розвинене чистолюбство може привести вас до пастки. Слідкуйте за здоров'ям. Водолії. День символізує крах надій та планів. Чоловіків водоліїв чекає розчарування в людині, яка досі здавалася надійною. Необхідно під час напливу пристрастей проявити витримку. Риби. Це день вселенської гармонії, спокою і правильного перебігу подій. Черговий цикл вашої життєвої активності знаменується ясною свідомістю, умінням правильно спрямовувати свої життєві сили. При наявності достатньої чуйності і ніжності з боку близьких людей ви зрозумієте, чого вам не вистачає для повного щастя. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!